Приезжай ко мне. А мы уедем далеко. Что ты дивишься, мам? Что ты дивишься, мам? Мама! Что ты дивишься? Кино дивишься, мне классно дают. Думаю, чем мне кажется. Что тебе кажется? Кино дивлюсь, сыну. Оцей прийшов з тюрми, йому багато давали за убійство. Це не його жінка, це сусідка. Прийшла жінка, а приписаний він у неї. І вона не може, жінка його вигнати. Угрожає й душе її, і по зубах дає. А вона тоді обращається до преподавателя. Син дома є. Сина уче, запрошені дома. Вийде сина, уче, як треба здачі давати. Потім взяв кусок мила, одні постільні сцени. І показує, якщо хлопці тебе будуть бити, а ти так розмахуйся і тим куском хазяйственного мила морду. І зразу виключає. Понімаєш, учиться дурацький завадок. А каже, матері не кажи. Ото воза його учить туди, в ті дома забрав, як завод якийсь запущений. А в цій дури, на роботі десь є, як тобі сказати, комп'ютер чи ні, десь сейф. І він колись прийшов до неї, от, приносить цвіточки, все підлизує, стоїть з неї, ось його жінка. І ето, взяв, сфотографував той сейф. А два дурачка, які теж вернулися, теж сюди. І він сина брав. Да, возвращається. Да. Прошле, русські мелодрами. Да. Ну це інтересно, розумієш? Як його випустили, за вбивство сидів, він половина не просидів. Вона, каже, злякалася, заходив в квартиру. А він же ж тут приписаний теж, квартира її. Ну приписаний він тут, і вона не може ніяк. І до міліції все, і не хотіла, щоб він з сином общався. А сина погано учить. Хороший такий хлопчик він його. Придуркуватим законом уча. І все, і син на матір, він її ударив, ото зуб чи що вибив. От він навіть не обращає внимання. Так дружили, поки він не прийшов із тюрми. З мамою, він уже от 10-12, хороший мальчик, все понімає. А оце на батькову сторону пішов, ну дурачок. А не должен син на батькову сторону йти? Ні, ну якщо батько хороше дає, чому б ні, то він гавно учить. У магазині при сину, а разі... сюди ковбасу. В супермаркеті. Кладе то сині муж, якщо він, воно було умне хлоп'я, каже, папа, так нельзя, зачем ти? А якщо, каже, попасть, так це ж треба попасться, а я не попадусь. Набрав, додому прийшли, понарізали, отакі бутербродяки зробили із сиром з колбасою, що він не може до рота дотулить, жрать хотять, а вона роба одна, а він робить, не прийшов, не роба, а ворує. Тоді приносить оцій дурі товсті, приносить, знаєш що, додому вечором. Красивий полушубок. Непростий. Оцій бабі, що лежить, да? Да, оцій приніс. Вона, ой, а він каже, чого ж ти мовчиш? Він догнав ту жінку з машини. Десь її в перекрестку. Чи вдома зайшла, видно, в ето, прольоти. І вона тоді так відкрила. Та каже, я мовчу, бо я балдею. Такий красивий, отакий короткий полушубок до бедер. Білий. Якийсь. А що, він украв у жінчини? А слухай, да. А вона так отворот діла, а воно в крові. Він, мабуть, ту жінку молоду, якщо не вбив. Ілі вона дралася, що в крові не оклянула. За полушубок? Все равно. Все равно, сука, це оділа. Представляєш? Кіно хороше, дуже хороше. Ну я що чую, що ні, ну все равно я розумію по цьому всьому. І тепер його прийшли, забирають. А син дурак на його стороні. Та він же ж заставив його до цього, десь і є сетот, як тобі сказати, сейф. І оце в заброшених домах начало. І він заставив сина лізти по всім таким страшне препятствіям, то туди перекладе ножки, то туди. Каже, а сюди можеш залізти? Прямо в середку. На висоті. Оце б мати розрішила, ти що? А він дурак, йому день не треба, якихось два придурки після тюрми приходять. Оцю квартиру в місті п'ють. Вона прийшла, раз каже, а де ти грошей стільки набрав? Глянула шкатулка, вона хратила, хранила деньги, покрав. Хороший мужчина должен домой деньги приносить, він їй відповідає. Як глянула, коньяк, бутилка водки, консерви всі дорогі. Ото понакрадає і лізе, її гроші купив. І вона плаче, хотіли уходить кудись на квартиру, собирала купити квартиру віддільно від нього. То хоч на квартиру уходить із сином, глянула, коробка пуста. Страшно, що відколи прийшов, таке витворя жінки. Ну а як ти мене учила ці кирпичики на свинарники воровати? Кого?
Ого, та що ти 40 років помиляєш? Ти думаєш, я все дуже помню. Та що 40? Мені тільки 40. Я ж не в год кирпичики воровав, не в полгода. Мені було літ 6, я кирпичики... Ну і що, а зараз скільки пройшло? 34. О, ну не 40. Ти хочеш, що це вчора було? О, я ось його дивлюся, та не можу сказати. А пам'ятаєш, як я вирував кирпичики? Кирпичики то мене тільки ми брали. Там їм привезли на стройку кирпичі. На свинарник. На свинарник, так. Да. Строїть що то. Я і брав... кирпичі ми в коляски возили. Та не ми, а я возив. Де ти там возила? Я возив. А що ми возили? Що ми строїли? Курятник. Ото й помниш, що це мені було 10 год, чи 10, чи скільки мені було? Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, я один у коляску сяду там сам в коляску. Дітка в нас просто коляска. Я такий маленький. Я був маленького росту, і я сідав от ета з коляска така була крита. Я пам'ятаю, така оранжева, по-моєму. Старого типу у нас була. Старого типу, що то закривалось такі з боку такі штучки. Да, раз. Можна опускати, можна. Можна відкрити, як така як, летні, як на екіпажі ото так накидка тоді така. Тоді були всі одинакові, а зараз і летні. І оце я так піднімався, у нас там такий бугорок і спуск. Оце я піднімався, залазив в коляску, садив, сідав вперед ногами отак в коляски, розганявся і катився з цієї з гори. Коли впаду, з горки, я залазив, да. Да. І от це ще в той коляскі катався, пісні співав, а сам іду до ферми, туди нагружу кирпичей, 42 штуки ставало туди, оцю колясочку, 42 штуки. Ага. І я закривав її тюлю, і вроді там дитина, ля-ля-ля-ля-ля-ля, везу додому кирпичі. А як колись у мене Ірочка потеряла, такий хитрий був здійснювати. А, тебе не було. Ірочки було 8 років, потерялась Іра. Як потерялась? Ішли ми з свинарника додому. Ну а там на свинарнику, як ремонти роблять, викидають погані доски. Ну а люди ж у нас же дома отоплення яке? Пече, треба дрова, треба уголь, да? І ми всі до свинарника по досточки носили. І от Ірочка вроді би йшла за мною, кинулась нема, ні Іри нема, ні доски нема. А я переживала. Так Іра доску несла? А тут якраз несла досточку. А ти? А тут якраз оце ж траса вище, да? Ти ж знаєш, ниже йдеш до сина. А тут якраз кирпична камінка. Ідуть і машини, і грузові, і легкові. Думаю, о, дівчинка така росла, показна, год 8 до 10. Хтось під фативі забрав дівчину. Та як це? А тоді знайшлася. Ой. А вже не пам'ятаю, як знайшлася. Вона каже, мамка, я отой дорогою пішла, другою, видно, через переулок, де баба Маруся. А я її тут виглядаю, свинарника. Помниш, так ви сьогодні в місті йшли? А вона туди, ні, я щось то пішла, по-моєму, раніше, або вона раніше, я позже. Ну вже чорт точно пішов. Не буду казати, бо не пам'ятаю. Дівочка росла, потеряла. Я вже переживала, тебе хтось підхватив і пам'ятаю. А як це видава? А? Як ти кажеш, видава? Ну, видна була дівчинка. Таких і насилують і все. 8 років. О, 8, 4 насилують. Скільки ти подивися фільми, що я дивлю, що я читаю. Ти що? Це ж оце ті педофіли. Да. Як? Педофіли. Педофіли. 8 років вже було. Педофіли. Вона не худа. Педофіли. Педофіли. Ну, та яка різниця? Педофіли. Все одно смисл понятний. Що я сьогодні одну букву неправильно скаточив. Педофіли. То вже синок чепуха, це вже зараз. Ну а який це інтерес? Ну як інтерес? Ну який їм інтерес, я не пойму. Кому? Оцим педофілам. А я откуда знаю? Ти їх спитай, постав отуту, ми його на часті роздеремо, живьом. Який інтерес? Який смисл? Скільки на Бродвеї стоять баб, скільки проституток. За деньги ділає, що скаже, вона все ділає. За деньги продаються. А стають до 50-ти год 80-летній старухи. У мене була знакома, що приходила, мені все розказувала. Я роботаю, сидю на остановці, вона приходить і розказує. Так знаєш, що вони ходять? По лезвію ножа. Оці жінки по лезвію ножа. Він хоче її візьме і спользує, хоче викинути як собаку. Одну бабу забрав, вона дожидав їх свої клієнти. Оце до тебе твоя приїхала машина, до мене, допустимо, ми стоїмо, женський пол. Тоже, кожна своя. Ну, до неї якоби свій приїхав, якоби свій. На машині все, забирають їх, ілі в гостиницю везуть, номера на не мають, ілі десь везуть подальше, там, де вони стоять. Забрав її, вроді би заплатив, що поможе. А тоді побив, забрав всю виручку і викинув.
на трасі аж під Запорожжям. Це мама там, розказує. Все, іди куди. Проститутку викинули по трасі. Денег без нічого. Кошмар. Ну добре, давай. Давай. Мені одна розказувала, вони по лізві можуть. Я ще казала, проще, бро. Бросаю цю, кажу, професію. А пам'ятаєш, мам, як мужик до тебе чіплявся, ти розказувала, я жив, ну як до тебе мужик чіплявся, я жив, я лежав в больниці з Колькою Шумейко. З Колькою, це, Боткіна? Боткіна у нас все село. А, вона у мене із больниці, да? Так що ж ти ж теж ти кажеш, мамка, а що ти не познайомився? Що ти береш 30-40? Ні, просто кажуть, що ти не познайомився? Тебе такі мужики предлагали. Ти їхала десь по трасі, кажеш, з Дніпропетровська. Він тебе підвозив, розказував, що в нього є любовниця, що він шубу їй подарив. А він каже, вона така нагла, я їй шубу і золото. І вона добралась до моїх доларів уже. Я бачиш. А він десь зарив в саду долари. А то я за друге хочу. Предлагав тобі общатися, а ти кажеш, та ні, в мене муж, да. Алкаш оцей. Ну хто б не було, я вже не пам'ятаю цього. Я тільки ну, я знаю, що раніше в больницях, слухай сюди. Ти мені тут кажеш, мамка, познайомся з ким? Представ, зайду в палату, лежать мужики різного возраста, 50, 70, 40, і зайде бабка з палочкою, буду знайомитися. Раніше на кожному відділенні терапія, хірургія, як-то-ось зал, телевізори в кожного є. Люди сходяться, сидять, балакають, общаються, а не так, по палатах лежать там мужики, там жінки, там я з людей лежала, тоді опять прийшла з людей. Там повна палата. І прийде бабушка, стане і буде стояти. Давайте будемо знайомитися. За якого чоловіка мене приймуть? Скажуть, у баби не вистачає в голові. Понімаєш? А тоді сиділи всі рядом. От там один, от де мене це коли було? Причепився був. Молода я, 30-35 років. Така, як ти. Може, й 40. До 40. Молода, звісно, молода. Здравствуйте. Я свої види занімалась до 40. Показувала. А він сидів, балакали. А знала, ти моложе вигляділа? Знала, де він живе, сказав, що в його жінка, двоє дочок. Каже, в мене жінка непогана, Таня, ну ти, взагалі, всім взяла, ти молодець, каже. На любу тему можеш зі мною балакати. Ну ти ж общительна. Да, общительна, да. Тебе любили, да, мам, мужики? Да, мужики любили, да. От, і слухай далі. Я виписалася з больниці. Ну я ж сказала, він каже, де живе. Там за Новосілівку в якомусь селі забула, яке, уже не важно. А, от. А я ж у Дмитрівки. Я сказала, а в нього, оказується, мабуть, був мотоцикл. Бо один раз ми з батьком щось зайшли в сарай, а в нас, якщо ти помниш, рундук там стояв з ворожом, як за столик. Да. Тут на помості газова трьохкомфорна була, така обикновена, з балоном. От, і що-то ми зайшли, чи папашка зайшов їсти попросити, чи що. Я йому поділила і поставила скам'єчку маленьку, він сидить. Коли заходив в двір мужчина, я глянула цей, що лежав в Новосілівці, він. Здрастя, здрастя. Як зараз помню, заносив така бутилка вина, називається «Медвежа кров». Оце я помню, бачу, що помню, я розказую точно. Ставив сюди на рундучок, значить, з батьком пить і мені наливає. Я кажу, я забула, як його звати. Кажу, ти ж знаєш, що я казала, що я не п'ю, не курю. Мені, кажу, це не треба. І що ти думаєш? Проходить время, приїжджає Аршавусь. Угу. А дерев'яний це все фіксував. І тільки Аркадій не встиг приїхати, він вже розказує, що на мотоциклі хтось до мене приїжджав. Ну, їхав би з мене, ясне діло. Я вийшла, провела, він поїхав собі по своїй дорозі. Уже каже, представляєш, які люди. Якого там любовника заводить. У селі всі друг друга знають. І в кого я буду забирати любовника? Мужа у якоїсь баби. А мені б не було обідно. Так і мені було обідно. Так і мені. Я і на Нурію тоді перла, правильно. Бо в його стоїть троє дітей у паспорті, і я не розведена. А їй же вона не 15 років, не 13, а було 22. І що вона не бачила, що він з сім'єю. Дурив, та вона така хороша. Та яка б вона хороша, на старика повісилась. Ну, вона, бачиш, вона мені, мам, розказувала, що він її дурив. Що вона казала, що він її дурив, що він казав, що я вже розважусь, що я це вже жити не буду. Вона що, не бачила документи? Ну, він каже, мам, а що документи? Якщо він, ти знаєш, як він брехати може? Він а воно ж брехло на кожному шагу. А воно скаже, та я вже не буду з нею жити, вже все, просто там діти, там то. Він казав, я не хочу переїжджати в Арменію. А другим казав, я вона, поїду, буду брати розвод. Вона, мам, на це й повелась, розумієш, думала, що ну, це. Може. Ну,
я хочу сказать, я не кидалась за партию, не хватать, як поїхала, побачила. Я нічого плохого не зробила. Думаю, що толку, зараз у неї вікна поб'ють, а приїдуть завтра хлопці бригада, все поставлять, а я або руки собі поріжу, або ще що-небудь. Я мовча ушла, тільки була забула ваші письма. Ти написав 5,5, папа, приїжджай, скучає. А я пам'ятаю, да, я писав. І Самвел, і Едік написав. І я була зразу забула віддати. В шокі, як побачила. А вона стирала шмотки, стояла. Я що зробила? Стала на крильцо, а крильця там не крашені, білі. І там висіли таких 4-3 місяці розпашонки, кофточки, ну якраз із Валірки, з пацана. Я отак, Самвел, отак ось згребла, кинула на поріг і витерла свої грязні чоботи, сапоги. На вулиці була грязь, от це моє мщення. І все. А на другий день йду в РСУ, а він мене вже жде. Отої куртки, що в приїрі купив, і мені брехня зразу вискочила в бабушки Шогара, потім він. Таке брехливе, таке брехливе. Ой, такой Аршалуйс хорош. Ой, такой, та візьми, поживи. Я просто пам'ятаю, знаєш, я коли приїхав, я пам'ятаю, я коли приїхав, я як був ужаснувся того, що, що він її на ципу держав. Це для мене було взагалі, я взагалі ужаснувся. Ну, Нурію. Да. На ципу держав. Да, я як я побачив. Я почула тебе, я була в шокі. Він як собаку, там вже ж кровать була. Він, та не то, що як собаку, мам, ну просто це ужасно. Щоб вона не палила. От вона пила, понимаєш, він не то, щоб боротися як-то з цим, полічити її, як-то помочі, понимаєш. Ну, тому що він гуляв, він не приїде, да. Я ж сам гуляю, понимаєш. У нього ж і брат влиятельний був. Вони могли полічити її, вони могли там, якщо вона... Валерка колись його побив, її побив. Ну це я не знаю. А жалусь на себе, це може вже потом... щоб сина не тягали. Ні, а не знаю. А то, що мама плохо казала, це що я не знаю. Я знаю, що... Розбила сім'ю, дура. Вона сидить на цепу, ужас, понимаєш, за кровать прив'язана. Ключ покладе, кажуть, на виду. А ключ, да, на виду. А тебе просить, вона просить, Самвел, розки. А я що? А от пустити, вона набереться. Вона ховала, і де вона могла ховати? Він приходив, вона п'ять п'яна. Вона хороша була, Нурія, вона неплоха була. Просто, що вона нещасна з ним. П'ять. А для армянина, це знаєш, який це позор? Якщо баба п'є. Це ж ну, мам, це не смішно. У них в основному жінки не курять. Це не смішно, це заболівання. І вона стала пити із-за нього, понимаєш? Ну, що він її гуляв? Він гуляє, а її рабиня каже Ізаура. Одна кровать туди ставала, занавеска, і все. Це було страшно, звісно, я туди не міг зрозуміти. В здоровій хаті. У комнаті большой. Она, понимаешь, как выпивала, она не понимала, что она делает. Она не понимала. Она колись горів палас. Я не знаю, что там. Гуся, я не знаю, це мама. Уключила. Я знаю, что она то ли жуков могла колорадских вот в тесто бросить, месила, вот не понимала, как бы. Вот колорадские жуки в тесто или там... А или куда шо? Она их несла? В хату? Ну, в тесто могла кинуть. Вот миска хлеб, может, в тесто кинуть. Уже... И не лечив, бухав-то и все. Та гуляв. Гуляв страшно. Притягав і Бузяк, і Благовар усі райони. Все, що шовелиться, до всіх чіплявся. Тобі давно було, 2 роки назад ще нема, як жінка з Башкирії написала. Це ваше, хто це його зняв. Вона спеціально наперед зайшла, каже, за двоїх платить? А як же, конечно, за двоїх. Дочку і матір віз, і ті секс предлагав, і другий. Що матері, що дочка, його не совістю не стыда, понимаєш? Це люди вже потеряні. А так кому він надо? Язиком болтає тільки. Тамада хороший. Зразу строю тоді почав. Гулять, розгулявся і все. Мама, не надо, ніякі. Ти розумієш, ти от это, ти зриваєшся, нельзя. Запомни на всю, нельзя. Не, ну если... Не чуть-чуть, не вообще. Не, чуть-чуть, не надо, от чуть-чуть і держи його ще менше. Тебе 7,7, а должно бути 5,6. Вот так надо добиваться, понимаешь? А не думать, что 7,7 и надо до 12 нажраться. Это не смешно. Это проблема, понимаешь? Это проблема огромная. Что ты сама себя убиваешь. Но если вот так вот... А потом, если ты будешь больна на всю башку, это на меня свалится, понимаешь? Это не шутки. Самочек. Ну я ж стараюся. Вот так от не забудь за конфеты. Забудь за конфеты. Что Диана подарила, чтобы кто не подарил. Забудь. Забудь за это вообще. Я й так у мене в пачках було. Тобі навіть їх лизати не можна, не то, що їсти. А де вони? Мене, я віддала одну пачку конфети круглі, стояли тяжело. Другий дала рулет такий хороший, він там лежав. І це сама. А сьогодні віддала, як ото, дольками такий.
і сахарком. Дольками порізаний, як вроді би, як мандарин. Тоже коробку. У мене осталось шоколадка 56% і осталось 70 з чим-то. Мені в Харкові теж казали, якщо дуже хочеться сладко, лучше кусочка 2-3 іногда чорного шоколада. Все. Мама, просто я тебе говорю, забывай об этом. Забывай о том, что, забывай о том, что тебе, тебе надо когда-то... Я тебе говорю, забывай о том, что тебе когда-то надо что-то поесть. Забывай. Ты должна, у тебя 7,7, должно быть 6,5. 6,5, значит, должно быть 5,5. Надо думать о том, чтобы его снижать, сахар. Ну, хотя бы до 6. До 6. Хоть и 6,5. Ну, у меня был и 11, и 13, и 17. А тогда, если 6,5, то главное, Савел, дивися. Було 25, я собі не вірю. Думаю, де він у мене взявся? А тоді стой. Мене ж сьогодні виписали. Два рази вкололи, а три як отцовська одірвали, нема нічого. Я тоді не перелякалася. Кажу, Таня, спокійно. Підходжу, два діабетона одриваю, п'ю два діабетона. Проходить два часа, полежала трошки. Походить два часа, йду мірять. Ага, не 25,7, 25,9, а 10,4. Більше як наполовину викинулося. Мам, у тебе нема анальгіна? Анальгіна нема. У мене є ножпа. Та мене зуб болить. Ой, ну чого ти не зробиш порядок? От був виходний тридень. Коли ж там вже є... Чого ти не зробиш, щоб не мучитися? Зачем ходиш? Воно ужасна боль. То холодне буде заходити, то гаряче, то привкус не так. Ти що? Ну, вже заходить, хал... особливо воздух. Аналогіна, не бачу я. Тому зараз я візьму ще мене. О, там таблетки, може там яка щось. Ножпа є, якщо треба ножпа, ножпа є. Там у мене, там де я п'ю, там і ножпа. А от то, подивися, може аналогін. О, подивися, отут лежали коробки саме, от то. Дивися, нема. Осталась тільки Діаночкина і розказала, нічого, мамка, по конфетки день можна. І от це два пачки. Це ще з праздників. Все, да. А то три коробки. Я віддала. Вчора, сьогодні я віддала. Все. Ой, бляха, муха, зуб. Ой, ужас какой. Ой, аж до мозгов достаю. А що сюди? Ой. А там уж. Сделай зубы, завтра понеділок, робочий день. Поїдь, сделай и скажи, ты я дурак, что я мучився стільки. Чесно. Сделай, синок. Пусть, падло, не спать не давати мені. Вот, глюкофаж я пила раньше, он у мене є. Ну так временами, то находит, находит, а потом пройдет, как будто ничего нету. Потом вот или что-то пьешь, или что-то сидишь, вдохнешь, как-то оно попадает туда, холод. Ну и больно. Брызгать горло це. Так, сейчас. Гировое тут есть. А ты витамины пьешь? Да, утром выпила все три. То пришло там анализ, пришел, что у нее. Сейчас я скажу, какие анализы, кто понимает там этих анализов. Тебе, значить, прийшло аналізи. Прийшли? Угу. А ну, зараз. Значить, C-пептид 477. Хто-хто? C-пептид. А це що таке? Я не знаю. C-пептид 477. Норма від 298 до 2350. В тебе... А, значить, нормально. Хорошо, да. Так, дальше. Так, дальше. Так, це пептид, це такий. Дальше, от це тут вітамін, вітамін 25 OHD. Значить, 27 у тебе, а він, якщо від 20 до 30, це недостатність. Є дефіцит ще менше, є виражений дефіцит, а від 30 до 100 – це адекватний рівень. У тебе 27. Нормально. Ну, чуть-чуть мало вітаміна D. Ага. Чуть-чуть ну, недостатність. Да. Я зараз п'ю. Потом, вот инсулин 2,1, а норма 2,7 до 10,4. Инсулин 2,1. Да? Нет, пониженный. Инсулин 2,1.
А надо 2,7, 10,4. То есть у тебя ниже нормы. Ниже. Значит, инсулина мало. Индекс инсулинорезистентности НОМА. А, ХОМА, наверное, в кавычках. Единица. А значение должно быть меньше 2,7. То есть у тебя нормально. Меньше 2,7 это хорошо. У тебя единица. А сахар там Е? Глюкоза 10,3. А норма от 4,1 до 6,0. Ага. У тебя 10,3. Ну, повышено, да. Да, вот это такие анализы. Да, ребята, да, понятно. То, что, я, что она сдала. А витамин С я сказал, и С-пептид сказал. Да, вот эти анализы, яка назначила врач. Ой, це прислали мені бомбоубежище, адреса. Господи, ужас, рассылка у нас тут в группе. Города. Прислали бомбоубежище. Це рекламідова мазь, мені треба мазати тут ово. Ти знаєш, що в бомбоубежище з котами не пускають? Що-що? Що в бомбоубежище з котами не пускають. І що? Просто говорю. А куди їх? Кого? Котів. Котів. Я буду тікати. А що ти будеш тікати? Я тебе просто говорю, це не значить, що ти будеш тікати. От і все. І помруть наші котики. Чого не помруть? А то, що не пускають. Куди? Бомбоубежище. А хто тебе буде бомбити? А зачем так и кажешь? Ну я тебе просто говорю, что мне вчера написали, а мне информирую, чтобы ты... Мне просто не кажи, чтобы я не нервничал. Вот, я тебе просто надо... информирую. Вот это мне надо было болеть. Когда вот такие шишки были вот у того, надо было мазать гепарин. Я знаю, что у меня дома есть, но тебе скажи, ты найдешь, что не найдешь. Понимаешь? А у меня она есть. Так как ты умная на язык? Мне один раз люди дала, я намазала. Один раз люди дала, у нее все есть. Твои люди. Она еще работает. Вот нема анальгіна, мам, я в тебе питав. А ти про себе думаєш? Немає. Я, чого я не про себе? Я ж усе передивилася. Тобі ж треба анальгін. Чого ж я про себе думаю? Це попало мені на глаза. Гепарин. Думаю, у мене бачиш був. У мене он глюкофаш один, другий. Друг пить, у мене он є. Потім що? Анальгін. А оце таке не йде? Вот же, просив, анальгін. Оце? А ти ж навіть, бачиш, не знайшла. Ну от, так анальгін. Я ще не дорилася. Бо ти зайнялась... Бо ти зайнялась... І зелена то, ще не дорилась. Бо ти зайнялась собою. Ну, от молодець, бери. А його як треба пити? Ну поклади, а якщо покладеш туди на зуб і держи. Да? І держи, да, кусочок, да, візьми половинку, вона здорова. І можеш собі забрати. Угу. Хорошо? Я заберу. Будеш вдома, да. Будеш вдома, а це що не воно? А це ацетил саліцилова кислота. А то? Точно, да? Анальгін, дарниця. Ну все, все, анальгін, а це що? Тоже зелененька, щас, щас роздивлюсь. А капторіс, капторіс. Це от давлення, по-моєму, да. А як туди його ставити? Мовчки постав, прикрий рот і мовчи. Розсоси, не поможе таблетку випити. Якщо б знати, що воно поможе, щоб випити. Ну не влади. Все. Що ще мура яка. Всякі шприци. І здорові, і малі. Слава Богу, знайшли. Хоча хоч трошки. Ну так. Маленько. Фервекс. Це смекта. То фервекс. А фурацилін, от чого це він? Фурацилін. Фурацилін – це таблетки, які полоскати рот. А, ось воно. Розводиш в воді, воно таке жовте. А оце Зіна казала, каже, дня три в неї вона простудилася, соплі з носа. Нічого нема, ні температури, нічого. Все нормально, ні каша, нічого. Каже, дня три вийшла, видно, з дому. Дома тепло і показується сонечко. Десь пішла. І видно, так вона купляла, казала, фурацилін. Водичку кип'ятила, тоді розводила, полоскала в носу. Угу. Отак от. Отаке. А так воно нічого немає. Отак. Сьогодні посиділа вона на одній стороні лавочки, я на другій стороні лавочки. Там одна тітка написала. Там одна тітка написала, що зробила так, що тобі закрити в'їзд в Росію. Що-що? Що тобі закрити в'їзд в Росію. Яку? Тобі. От ту, що ти взяв? Яку квартиру?
Что закрыть? Инвест квартиру. Въезд в Россию закрытый. Кто окажет? Тетка тебе якась. Та на что она мне надо, твоя тетка? А может, яка охламониха еще? Вони мне надо нервы трепать. Вона мне закрыла. А что я сделала? Я в России родилась. Что я сделала в России? Что я не так сделала? Что я туда-сюда мотаюся? Я была еще 4 года назад в Башкирии. Все. 4. Мені тетка написала, а дядько що написав? Вони мені нахер надо.